Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до євреїв. Браття, Мелхиседек, цар Салиму, священник Всевишнього Бога, що зустрів Авраама, коли він повертався після поразки царів, і який благословив його, якому Авраам відділив десятину з усього, і якого ім'я означає спершу цар справедливості, потім цар Салиму, тобто цар миру. Без батька, без матері, без родоводу, який не має ні початку днів, ні кінця життя, уподібнений до Божого Сина, зостається священником повіки. Бачите, отже, який великий той, якому патріарх Авраам дав десятину з найліпшої здобичі. Також і ті з синів Леві, що мають сан священства, мають за законом наказ брати десятину з народу, тобто зі своїх братів. Хоч і ті вийшли з бедер Авраама. Той же, який не походить з їхнього роду, взяв десятину з Авраама і благословив того, що мав обітниці. Як ми вже говорили попередньо, лист до євреїв роздумує і пригадує вибраному народові події, які супроводжують Старий Завіт, ми називаємо їх подіями історії спасіння. Сьогодні автор послання до євреїв затримується над моментом, про який читаємо в книзі Буття, зустріч Авраама, після, як ми чуємо в посланні, після перемоги царів, після війни, зустріч із цим царем Салиму, цим справді дивним чоловіком і священником одночасно, який з'являється на сторінках Святого Письма без родоводу, як ми чуємо, без батька, без матері, а так дуже важливо є для семітів, і власне в цьому в гебраїзмах, коли ми читаємо Святе Письмо, як дуже важливо є побачити родовід, від кого походить, який є його рід, звідки. Про цього царя Мелхиседека Нічого не знаємо, знаємо тільки ім'я. Мел означає цар, садек справедливості, або цар Салему, тобто цар міста Салему, як роздумує також апостол Павло. Але оцей чоловік без родоводу стає прообразом Сина Божого, який є єдиним священником і жертвою. Ще бачимо інше, теж на що звертає увагу, на одну деталь, яку, читаючи Святе Писання, той, хто читає і роздумує над ним, мав би звернути увагу. Авраам, який описується на сторінках книги Буття, як батько народів, як той, хто увірував, як той, хто отримав від Бога обітницю. Тобто є так дуже важливим, але незважаючи на те, що є так важливий, Авраам робить один жест, дуже надзвичайний. Коли йому виходить цей цар Мелхиседек на зустріч, Авраам віддає йому десятину. Тобто визнає його служіння, визнає неначе його першість. Для апостола Павла, який пише лист, показує, тим самим називає також Ісуса священником на почину Мелхиседека. Ти є єрей повіки, священник навіки за чином Мелхиседека. Тобто так, як він. Приходиш
І ми тебе бачимо, з тобою зустрічаємося, але роздумуємо над твоїм початком, роздумуємо над твоїм походженням. Тобто не затримуємося тільки на цій зовнішній зустрічі, але намагаємося війти в глибину. Господи Ісусе, супроводжуй нас кожного дня твоєю присутністю, щоб ми могли збагнути, як ти є і дієш в історії людини, в історії кожного з нас. Допоможи нам, Господи, відкривати тебе і йти за тобою, будучи для всіх знаком твоєї присутності. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.